Доброго здоров'я усім у ці порі бажає Хмельницька обласна державна телерадіокомпанія «Поділля Центр» і я, ведуча передачі «Тема» Анна Бендюх. Сьогодні в прямому ефірі говоримо про організацію праці на виробництві і про те, як варто працювати аграріям, товаровиробникам для того, аби і вони мали підтримку від держави і створювали власне ту, такі умови праці, аби кожен, хто працює, отримав від того і ефект, і загалом наша Хмельниччина розвивалася, підтримувала соціальний сектор, аграрний сектор, а від того вигравав кожен із нас. Працюємо в прямому ефірі, телефон для зв'язку незмінний 700-776, код міста Хмельницького 0382. Сьогодні у нас в гостях Сергій Петрович Іващук, керівник агропідприємства «Перлина Поділля». Він експерт у сфері зовнішньоекономічного співробітництва в агросекторі. Зокрема, з ним будемо говорити про те, що варто, який досвід варто перейняти хмельницьким аграріям для того, аби їхня продукція була конкретно спроможна на ринку, а умови праці на наших агропідприємствах відповідали світовим стандартам. А також сьогодні в нас в гостях Юрій Миколайович Вдовін, начальник відділу з питань експертизи умов праці управління держпраці в Хмельницькій області. Вітаю вас у нашій студії. І, пане Сергію, насамперед розпочну, хочу перше питання поставити вам. Хмельниччина все-таки аграрний край. І найбільшу увагу приділяємо агросектору, принаймні на словах. І система організації праці на виробництвах сільськогосподарського комплексу, власне, відіграє чималу роль, адже від цього залежить якість тієї продукції. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, що маємо нині? Чи далеко нам до тих світових стандартів, а чи все значно ближче, ніж закарбувалося в стереотипах людей, в судженнях обивателів? Ну, людина взагалі для будь-якого виробництва – це найбільша цінність. В аграрному секторі вона являється ще в декілька разів більшою цінністю, тому що безпосередньо і керівник, і працівник являються партнерами, колегами, вони разом живуть в одному селі, скажімо, вони спілкуються разом, спілкуються їхні діти, тому тут важливість організації праці надзвичайно відіграє роль. І що стосується якості продукції, що стосується і безпеки праці. Я хочу сказати, що сьогодні в організації праці багатьом, напевно, європейським фермерам треба навчитися, тому що в підприємствах є сьогодні поділ праці, є спеціалізація, інженерна служба, там, якщо це тваринництво, зоотехнічна служба, де ми сьогодні черпаємо найкращі світові практики там, з США, з Ізраїлю, з Канади, з Європи. І так складається, що ми намагаємося це все адаптувати швидко на своїх підприємствах. Коли один фермер має 30 гектарів землі, скажімо, в Німеччині, і має 50 корів, то в нього, і він безпосередньо є і директором, і виконавцем, то в нього доволі часто і немає такого бажання, ну, тому що обмежена кількість працівників. З іншої точки зору, багатьом дійсно треба ще впроваджувати і систему стандартизації ISO 9001. В переробці це зробити набагато простіше. І ті підприємства, які сьогодні працюють навіть не на зовнішніх ринках, але серйозно на внутрішніх, вони це зробили. Гарним прикладом є «Мамин хліб», який повністю стандартизував систему виробництва. І там кожен працівник чітко знає свою функцію, причому посекундно. Технологічно все прописано, і саме головне, що вони це розуміють і його дотримуються. Усвідомлюють свою важливість. Да. Ряд цукрових сьогодні наших переробних заводів теж це роблять. І той же Старокостянтинівський цукровий завод, він впровадив всему систему стандартизації праці. Коли це стосується безпосередньо виробництва сільськогосподарської продукції, тобто вирощування, тут дещо важче її впровадити, тому що не так багато є світових аналогів стандартизації, скажімо, на фермі, там, коли це 1000-2000 голів, але є певні, скажімо, прописані з точки зору законодавства норми, яких ти маєш дотримуватися. Безумовно, ти намагаєшся упередити будь-яку проблему, так, і додатково прописати протокол доїння, тобто в нас в нашому підприємстві є 7 кроків для доїння, і чітко дотримуєшся цих кроків. Тобто, по суті, в законі ризики, воно не прописано, ніякими підзаконними актами. В законі прописані більш такі глобальніші речі, але ж наша ціль – зберегти здоров'я для наших працівників і випустити безпечну, якісну продукцію. Тому ми, виходячи із того досвіду, який в нас є, намагаємося ще більш
деталізувати і врахувати всі ризики, які можуть трапитися, і їх додатково прописати в внутрішніх актах підприємства. Тобто, по суті, те, що нам далеко, це все-таки стереотип. Більше, аніж правда. Сьогодні, я скажу, навіть європейські фермери бояться українських аграріїв, тому що, бачачи, який потенціал українських аграріїв, вони розуміють, що якщо держава, а Євросоюз, ну, скажімо, дотує на 50 мільярдів євро аграрний сектор Європейського Союзу, забере цю підтримку, то їм буде дуже важко конкурувати на зовнішніх ринках з нами. Тому, да, безумовно, потенціал удосконалення умов праці, безпеки праці, він надзвичайно великий. І ми сьогодні, як аграрії Хмельницької області, працюємо над тим, ми знаємо наші проблеми. Але говорити, що між нами велика прірва, як між небом і землею, це теж неправильно. Юрій Миколаївич, нині управління Держпраці, власне, в питаннях експертизи умов праці було теж частково реформовано. На стадії реформування. Так. На сьогодні, які є у вас повноваження, що на вас покладено? Що ви зараз виконуєте? От, власне, одним із завдань з питань експертизи умов праці, які виконує Держпраці, територіальний підрозділ Хмельницької області. Одне з перших завдань – це перевірка правильності проведення атестації робочих місць за умовами праці, перевірка строків проведення цієї атестації. Насамперед це дотримання підприємствами, роботодавцями списків 1-2 робіт, професій, посад. Що зайняті, це? Давайте так більш детальніше. Що це дуже важливе питання. Це списки 1-2 затверджені постанови Кабінету міністрів, які не дають право працівникам отримувати пільгову пенсію для чоловіків і жінок. Це вихід раніше на пенсію, і також отримувати право на додаткові оплачувані відпустки. Це питання, яке ми маємо контролювати, і це питання є, ну, дуже болюче для кожного працівника, який працює на роботах шкідливими і небезпечними умовами праці. І воно має бути встановлено за підсумками атестації робочих місць. Має бути робоче місце, яке відноситься до цих списків, має бути атестоване, має бути проведена експертиза умов праці, заповнена карта робочого місця, де визначені всі фактори, які впливають на умови праці працівника і надають відповідно право працівнику на заробітну плату додаткову, яка передбачена законодавством за шкідливі умови праці, а також на інші пільги, які пов'язані з виходом на пенсію достроковим, а також на додаткові оплачувані відпустки та інші нюанси, пов'язані з охороною праці, такі як додаткове харчування, там, забезпечення одягом. Ну і це дуже широке питання. Власне, якщо говорити про відповідальність, наскільки серйозна відповідальність нині на роботодавців, і якщо він не дотримується оцих от експертиз умов праці, чи є зміни, і чи на сьогоднішній день, в період, коли реформується сама структура, яка відповідає за контроль, має функції нагляду, по суті, чи може вона, і в той період, коли ми зараз говоримо про відміну, про заборону перевірок, чи може вона якимось чином впливати на того самого роботодавця? Дякую за запитання. Якщо сказати відверто, то до цього часу, скажімо так, до 28 грудня 2014 року прямої відповідальності за порушення порядку проведення атестації чи її непроведення своєчасно, я скажу відверто, що її не було. Виникала відповідальність кримінального, чи матеріального, чи дисциплінарного характеру тільки в тому випадку, якщо атестація була не проведена і з людиною ставався прикрий нещасний випадок, який тягнув важкі наслідки. Зараз в адміністративний кодекс, в частину 1 статті 41 внесені зміни. І передбачено адміністративну відповідальність, накладення судом штрафних санкцій за порушення порядку проведення атестації робочих місць працівників за умовами праці, а також за порушення термінів проведення такої атестації роботодавцем, оскільки обов'язок ожити на роботодавцю, і роботодавець буде нести відповідальність. Перевірки, заборона перевірок. Нині яка ситуація? На даний момент по відношенню до нашої структури така ситуація, що ми фактично вже можемо проводити перевірки, розглядати звернення громадян. Ми тільки чекаємо з тижня на тиждень, коли будуть прийняті порядки проведення перевірок, тобто процесуальні документи, які регламентують механізм, як це має відбутися, але ми вже приймаємо людей, приймаємо роботодавців, розглядаємо звернення, виходимо до роботодавця, якщо є така потреба. Тобто ми працюємо.
Пане Сергію, от ви мали досвід співпраці з іноземними фірмами. Яку роль відіграють от в наших сусідів, до прикладу, в поляків чи в німців, подібні до нинішньої новоствореної структури як Держпраці? Яка їхня функція там і що на практиці маємо нині в Україні? Ну, я хочу сказати, що я багаторазово після першого, другого, третього курсу проходив стажування фермерів. Тобто це були 3 місяці такі от інтенсивної, можна сказати, роботи на фермі. Я працював, перша моя робота – це компанія Хентель австрійська. Я безпосередньо, тому що це була хімічна компанія, яка виробляє побутову хімію, і мав безпосередньо, скажімо, якраз контакт з такими структурами відповідними, які є в цих країнах. Перш за все, це партнери. Партнери, навіть підприємства, партнери аграріїв, партнери фермерів, партнери промисловців, які не містять стереотипами, що в нас буде, ми будемо перевіряти, ми як такий орган, який карає, будемо шукати можливість, де знайти прогалину в чомусь і оштрафувати відповідним чином, а який підскаже, який, от, скажімо, сьогодні ви чекаєте ще, коли у вас буде нормативна база, щоб перевіряти, а за цей час вже можна буде консультувати, проїхати, пояснити, тому що добре, коли велике підприємство, є штат юристів, які вивчать зміни в законодавстві. А коли один бідний фермер, ну, в плані бідний, що він не має можливості стільки ресурсів, так? Да. Він займається сьогодні жнивами, він цілий день зранку до вечора в болі, а можливо йому треба підсказати, тобто він готовий буде, в нього не так багато робочих, скажімо, я не люблю називати термін роботодавець і наймана праця, я вважаю, що це всі колеги, партнери. От сьогодні я як генеральний директор, я є і роботодавець, і я як і виконавчий фактично директор, тому що я працюю. Не доведи Господь, що сталося, тобто, я на фермі постійно. Да, на фермі постійно. Якщо навіть потрібно, я можу сідати за комбайн і молотити. Тому тут я вважаю, що ми всі колеги. І перед нами стоїть одна задача, щоб мати ефект і успіх від роботи підприємства, щоб задоволені залишалися наші працівники, щоб мати соціальний ефект. Тому тут питання дуже важливо розглядати один одного як партнера. Тобто є функції, покладені державою на цей новий орган, є задачі наші виробництва, виробництва сільськогосподарської продукції стосовно аграріїв. І має бути тут розуміння. От вчора було приємно, як один із державних органів, який займається функцією перевірки, я відвідував одне підприємство, а вони якраз 4 чоловіки. Я кажу, що наступна перевірка? Вони кажуть, ні. Вони приїхали познайомитися, вони приїхали проаналізувати, підсказати. Тобто це надзвичайно приємно. Оце вже європейський підхід. Я вважаю, що коли багаторазово було, скажімо, попереджено, підсказано і не зроблено, тоді треба карати. Такий важкий час треба навпаки думати, як один одному можемо допомогти. Тим більше в чому контексті я скажу. В кінці минулого року сталося так. Є атестовані певні професії в сільському господарстві. Зварювальник, там, оператор машинного доїння. І до того, раніше це виплачувало, значить, їм оцю пільгову пенсію, фактично, пенсійний фонд, держава. Ми туди платили. А тут, виходить, за останні 15 років раз і за одну ніж фактично маємо... Роботодавець має виплатити оту пенсію. Ну, не виплатити, за підприємство, я так вважаю. І це несправедливо в тому плані, що закон не має зворотньої дії в часі. Це можна було розповсюджувати з 1 січня 2016 року. Безумовно, сьогодні, наприклад, в таких випадках роботодавці будуть взагалі професії зварювальників не тестувати, вони будуть намагатися щось робити, тому що несправедливі правила гри, і вони були встановлені несправедливо. Це теж треба звернути увагу, і це треба обговорити публічно. Я думаю, що треба сьогодні з такою проблемою стикнутися. Тобто, по суті, треба нині вносити зміни до законодавства? Я вважаю, що так. Тому що закон не повинен мати, ну звідки 15 років назад могло підприємство знати, що воно тестує робоче місце. І нині говоримо про те, що, можливо, вже й нема того підприємства. Є правонаступники. Є правонаступник. А як в випадках, коли, наприклад, підприємство збанкрутувало, тоді що виходить? Держава має платити. Тому тут, я вважаю, треба внести зміни і сказати, що це все буде розповсюджуватися на правовідносини, які починаються з 1 січня 2016 року. Юрій Миколаєвич, скажіть, будь ласка, от говоримо про допомогу, про підказку. Чи на сьогодні Держпраці в Хмельницькій області може самостійно звернутися з ініціативою, що от ми хочемо приїхати, розповісти, підказати, що треба зробити, аби максимально ефективно привести все це все привести, скажімо, на тому агропідприємстві до дії норм закону? Чи це має бути лише ініціатива, скажімо, керівника підприємства, який запрошує? Навіть якщо почитати положення про наше управління, то це
наряду з перевірками, а навіть і більше, це одне з основних завдань – це надання, це співпраця з громадськими організаціями, з роботодавцями, надання самперед консультативної, роз'яснювальної роботи, яка би не носила не стільки профілактичний характер, а характер співпраці, про що гість говорив. І на даний час всі структурні підрозділи, я скажу відверто, що працюють саме з роботодавцями в такому ключі. Ключі семінар-нарад, роз'яснень, запитань-відповідей. Найчастіші запитання. Найчастіше, з чим зустрічаються ваші фахівці, коли проводять такі наради? Тому що законодавство в нас змінюється дуже швидко. Найчастіші запитання бізнесменів, скажімо так, такого середнього чи меншого гатунку, малих приватних підприємців – це порядок легалізації. Це як правильно прийняти працівника, як повідомити орган податкової фінансової служби про те, що виникли трудові відносини, оскільки є новела в законодавстві, яка зобов'язує роботодавця, я скажу так, як воно є, повідомити на наступний день, як людина приступає до роботи, роботодавець зобов'язаний повідомити перед тим орган податкової служби. Якщо разом з тим це постанова, але в нас є ще дія закону. Так. І це дуже серйозна відповідальність, якщо роботодавець приховає. От ми намагаємося роботодавців попередити і роз'яснити до найбільшої кількості осіб юридичних, які займаються реальним бізнесом і використовують найману працю. Ми намагаємося на сайті своєму максимум висвітити інформації. З цього приводу так само йдемо на телеефіри, до вас. Взагалі, про атестацію робочих місць, наскільки складною є процедура проведення? Я от хотіла почути від вас і від людини, яка практично здійснює цю роботу. Скажу відверто, що процедура не є простою, це не дешевий і довготривалий процес, який передбачає створення атестаційної комісії з формуванням членів, як з числа фахівців, відповідальних посадових осіб роботодавця, так і з залучення спеціальних підрозділів лабораторій, які на платній основі і за рахунок підприємства, це основна трудність, і за рахунок підприємства мають провести відповідні заміри, вимірювання шкідливих факторів, випромінювання атмосфери, оточення умов праці працівника і створити карту робочого місця. Пане Сергію, от ви, як практикуючий господарник, наскільки складно і витратно провести всі ці, довести, скажімо так, аби перевіряючий орган, навіть якщо він прийшов, скажімо, першочергово з допомогою, не знайшов жодних, скажімо, заусенець в тому, як зроблене, як протестоване, як організоване робоче місце в агросекторі? Дійсно, це проблема, про яку сказав Юрій Миколаївич, непроста. От нещодавній приклад, ми сертифікували робоче місце електрозварювальника. Там же є певний період, через який знову ж треба це робити. Заміри, комісія, тобто це десь виливається атестація в 5-6 тисяч гривень, так? Це одне робоче місце. Одне робоче місце, так. І це не кожне підприємство, особливо в період, коли жнива ще не почалися, а вже фінансові запаси закінчилися, не може це зробити, але є спеціально термін, і ти маєш для кожного місця з певною періодичністю. Зварювальник – це одне, оператор машинодоїння – це друге, електрик – це третє. І ти, по суті, постійно на орбіті. І саме, скажімо, погано в цьому контексті, що тільки залишилися приватні підприємства, які розуміють, що ти нікуди не дінешся, ставлять ціну, таку, якби не зовсім, я вважаю, конкурентну. І не так багато тих підприємств, які можуть здійснювати. Які можуть зробити лабораторні дослідження, замери. Тому тут є проблема. Тому тут, скажімо, доволі часто, можливо, дрібні фермери і хотіли б цього зробити, але враховуючи складність процедуру і немалий фінансовий ресурс, десь вагаються, скажімо, а це потім впливає на майбутню пенсію їхніх працівників, коли місце буде не атестоване, а це потім впливає на штрафи, які будуть, скажімо, нараховані. І, по суті, ти опиняєшся в постійній нервовій напрузі і в постійній кабелі. Абсолютно. З одної сторони, фіскальна служба, яка дивиться, з другої. Тому тут треба, я вважаю, якось, можливо, стандартизовувати якийсь, скажімо, по району, там, об'їхати, якийсь виробити модель. Це вже, скажімо, додатково до законодавчих актів. Тобто це має бути... Зробити це просто і доступно. Тому що якщо це стоїло б
там 500 чи 1000 гривень, всі це робили. Коли 5 чи 6, не кожен це може. Да, більший, середній це може. Тобто це має бути вироблена універсальна стежечка для дрібного там, і середньої руки підприємства. Так. Ви знаєте, наприклад, договір куплі там, продажу машини в Німеччині, автомобіля. Стандартний договір. Ніхто більше не використовує будь-який інший. Стандартний договір затверджений торгово-промисловою палатою і все. І він має силу для всіх підприємств. Те ж саме тут, напевне, можливо, треба і підприємства, які надають послуги в сфері там, лабораторних вимірювань, закруглий стіл, хлопці, буде більше, значить, будемо тоді до антимонопольного комітету звертатися, бо так не може бути. Власне, ви от і в теорії, і на практиці добре знайомі з організацією виробництва в міжнародних корпораціях, зокрема, які працюють і в агросекторі. Яку роль, на вашу думку, все-таки в успіху цих компаній відіграє ефективна організація виробництва? Як там до цього підходять? Ну, взагалі, без ефективної організації виробництва великі успішні компанії просто би не стали. І це основа. Тобто основа, коли ти виходиш на певний рівень виробництва, без стандартизації, це стає неможливо. Ти маєш контролювати якість продукції. Ти не можеш кожного дня контролювати кожного виробника. Але ти повинен йому навчити так, щоб він розумів його функцію, саме головне, і його задачі, і як він це має робити. Відповідно, за це є гарна заробітна плата. Це є додаткові премії, стимулювання, якщо працівник дотримується цього протоколу. Тому є сьогодні сертифікаційні міжнародні агентства, які сертифікують, які навчають. Це коштує надзвичайно дорого, але досягши певного рівня виробництва, технології, ти розумієш, що без цього далі рухатись неможливо. Є галузі, де легше це зробити, є де важче. Скажімо, теж молочне скотарство, там корова не передбачувана. Тобто всіх процесів ти намагаєшся спрогнозувати, але ніхто не спрогнозує, що вона... Отел буде саме вночі, і саме в такий період, і саме таким способом. А є де стандартне виробництво, там, крім пекарських виробів, там набагато простіше. Там є технологія, є певні компоненти, і ти прописуєш це все, і це виробляється. У нас є телефонний дзвінок. Нагадую телеглядачам, що ми працюємо в прямому ефірі. Телефон незмінний 700-776, код міста Хмельницького 0382. Говоримо про підтримку агросектору, про організацію роботи і організацію праці на виробництві, про безпечність і ефективність. Слухаємо вас, ставте своє запитання. Доброго дня. Доброго здоров'я. Я хочу не стільки запитання поставити, скільки проінформувати ваших виступаючих, гостей вашої студії, про те, що дослідження лабораторні умов праці проводили і проводить на сьогоднішній день державні лабораторії. Це лабораторні відділення Державної установи санепідслужби України в Хмельницькій області. Ніхто не відміняв проведення цих досліджень всім фермерам, які звертаються, звичайно, які хочуть це проводити цю атестацію, вони проводять ці лабораторні відділення. Далі, відносно ціни. Ніхто не встановлює ціну сам. Є постанова Кабінету міністрів, ще з 2003 року ціни не змінялися відносно вартості оцих наданих послуг і проведення лабораторних досліджень. І я думаю, що якщо би фермери бажали, а їх є на сьогоднішній день дуже мало таких бажаючих, то ніхто з лабораторних відділень не відмовив провести йому обстеження умов праці. І шкідливих факторів, і шкідливих умов праці. І вартість буде не 5-6 тисяч. Електрозварювальника, токаря і оператора машинодіяння значно менше. Я вам дуже дякую. Дякую. Ну, бачите, так, тут... а от тепер, пане Сергію, тут... ваша відповідь. Абсолютно моя проста відповідь. Бачите, репліка то правильна, але ж ніхто не хоче приїхати до того фермера, зробити з ним калькуляцію і подивитися. Я чітко назвав суми, які сьогодні є, 5-6 тисяч. А значно менше – це не абсолютно конкретна цифра. Так? Знову ж таки, умови праці – це одне, а лабораторні заміри, напруги – це теж дуже важливо. Наскільки витримують твої провода, наскільки зварювальний агрегат. Я не міг знайти цю фірму. І більшість аграріїв, з якими я говорив, з Асоціацією сільгоспвиробників Хмельницької області, не знали про існування такої державної структури. Нам завжди попадали тільки ті, які, ну, скажімо, в приватному... Довкола оцих... Тому треба активніше більш про це говорити, треба надавати рекламу. Як фермер, знову ж таки, я вас знайду. Мені буде цікаво, скажімо, як представнику аграріїв, донести цю думку до аграріїв, що є дешевша можливість отримати ці послуги. А як простий фермер знайти? І, ну, фермери бажають, повірте, фермери сьогодні помінялися в стереотипі мислення. Вони сьогодні несуть відповідальність набагато більшу, напевне, як будь-хто інший, тому що вони в сільській місцевості. І треба нести соціальну відповідальність за сільську раду, за релігійну громаду, за дороги допомагати, за дядю садочок. Тому тобто, по суті, вже по принципу, доки грім не гряне, вже ніхто і не працює.
Да, вони намагаються шукати. У нас є ще один телефонний дзвінок, слухаємо вас. Ставте свої запитання. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Скажите, у меня такой вопрос. Я работала на предприятии, меня сократили с работы. И сейчас не прошло еще 6 месяцев, и на предприятии опять вводят эту должность, той же самой выполняемой работы. И руководитель хочет взять другого сотрудника. Вот у меня вопрос, имею ли я право в первую очередь претендовать на это рабочее место? Дійсно, діючим кодексом законів про працю, а саме статтею 42 зі значком 1, передбачена соціальна гарантія для працівників, які були вивільнені саме за пунктом 1 статті 40, крім випадків повної ліквідації підприємства, у тому випадку, якщо роботодавець знов здійснює набір працівників, працівники мають соціальну гарантію і право бути працевлаштованими в першу чергу. Так само це стосується осіб, визначених статтею 42, тобто осіб, які мають першочергове право на залишення на роботі у випадку скорочення штатної чисельності. Це... Що потрібно знати найманому працівникові от, власне, під час звільнення, реорганізації, ліквідації підприємств, організації певних? І, власне, чи в такому випадку, можливо, керівник пішов на процедуру там, ліквідації, реорганізації певного відділу для того, аби просто позбутися цих фахівців, скажімо так. І чи має бути, от ви говорите, першочергово, добре, а чи, скажімо, має бути, якщо відмова такому кандидату, чи має бути вона письмово обґрунтована? Звичайно. Сам вперед людина має знати свої права, те, що вона має бути попереджена. Це саме вихідне право, що людина має бути попереджена за 2 місяці. Це перше. І по-друге, якщо на підприємстві роботодавець і трудовий колектив є соціальними партнерами, є там профспілка, має бути обов'язково згода профкому на вивільнення цієї людини або відсутність такої згоди. Тобто це має бути розглянуто. На профкомі має бути запрошена людина. Але це виникає тільки в тому випадку, якщо є профспілка. Якщо торкнутися грошових коштів, які людині належать, то це людина має право на вихідну допомогу і на компенсацію за всі дні невикористаної відпустки за весь період, підкреслюю, роботи на підприємстві. До нас відповідальні роботодавці, це не поодинокі випадки, роботодавці перед тим, як здійснювати скорочення людей, дуже часто роботодавці звертаються і усно на особистий прийом, а інколи навіть і письмово, щоб надати письмові роз'яснення з детальною процедурою і зразками документів, які повинен роботодавець тобто, чинити. Тобто якщо він неправомірно, навіть не знаючи, зробить якусь помилку, значить він несе незнання закону, не звільняє відповідальність. І допущення помилок, це тягне і судову тяжбу, бо суди, практика судова така, що люди легко поновлюються на роботі. Це я спостерігаю багато років. А роботодавці, їхні посадові особи, керівники інколи навіть несуть кримінальну відповідальність за по факту незаконного звільнення. У нас є ще один телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Ставте своє запитання. Говоріть, будь ласка. Алло, ви в ефірі? Алло. Телеглядач нас не чує. Будемо сподіватися, ми ще почуємо запитання. Пане Сергію, я хотіла би повернутися до питань власне організації праці у в агросекторі. Зрозуміло, що кожен керівник підприємства, особливо власник, не зацікавлений в травматизмі на виробництві або, не доведи Господь, нещасних випадках. Він зацікавлений, щоб його працівники працювали в належних умовах праці, бо від того залежить, власне, і ефективність цієї праці, якість виробленої продукції. Разом з тим є і ті, хто продовжує працювати лише користуючись принципом, що після мене хоч потоп. Ну, є й такі в нас. Чи виросла все-таки, от ви їздите, ви спілкуєтесь дуже часто з керівниками в силу своєї громадської позиції, громадянської позиції, в силу участі в громадських організаціях, чи виросла нова генерація керівників ефективних, які усвідомлюють, чітко усвідомлюють, що від якості організації роботи, від ефективного впровадження тих от міжнародних систем якості, контролю, залежить кінцевий результат і все-таки фінансова вигода? Безумовно. Я ще раз наголошую, що людина – це найбільша цінність. І саме головне завдання – зберегти цю цінність, для того, щоб людина не втратила працездатності, не втратила здоров'я, тому що тоді моральна відповідальність, не просто матеріальна, моральна, що ти не створив таких умов, що людина, ну, умовно кажучи, втратила працездатність, стала обмежено працездатною. Тому
Якщо сьогодні говорити про ті законодавчі регулювання цього процесу, то дуже важливо їх дотримуватися. Первинний інструктаж, повторні інструктажі, доносити до кожного важливість не просто зробити роботу, а зробити безпечно, спрогнозувати ризики. Тому якраз система стандартизації в міжнародних стандартах ISO 9001, вона допомагає це більш чітко донести до людини. Але крім того, треба постійно проводити профілактичну роботу. І я вважаю, що нова генерація розуміє це, тому що будуть, скажімо, шкідливі умови на виробництві, або буде щось недотримано, це потім буде впливати на імідж підприємства, буде впливати на саму сферу аграрну негативно, якщо це буде відбуватися доволі часто. Тому я спостерігаю, що доволі часто відбуваються зараз такі круглі столи між керівниками підприємства, між керівниками різних підрозділів, між представниками нижньої ланки, да, і вони доносять важливість превентивних заходів. Починаючи будь-який процес, продумати передусім, які це може мати ризики, проконтролювати, чи це безпечно. І це треба, і вони це роблять систематично, принаймні там раз в місяць я знаю підприємства, які просто спілкуючись, тратячи на це годину часу, напевне, унеможливлюють велику кількість, скажімо, таких нещасних випадків, біди, яке може трапитися. Разом з тих своїх помилок, які несуть фінансові... Знаєте, які потім дійсно для підприємства це втрачають там безцінного працівника, спеціаліста. Для його здоров'я це потім він залишається обмежено працездатним або непрацездатним взагалі. Тому я вважаю, що нова генерація, та й сьогодні, не можна сказати, що нова генерація, і ті, які працюють по сучасних умовах, керівники, як ми вважаємо, старої закалки, вони це розуміють важливість, що з кожним роком відповідальність керівника зростає за те, що відбувається в підприємстві, з людьми твоїми, бо це як твоя сім'я, велика твоя сім'я, де ти, напевне, приділяєш їй більше часу, чим вдома, так? У нас є телефонний дзвінок, слухаємо вас, ставте своє запитання. Доброго дня. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, мене таке питання. Мій чоловік працює на одному з приватних підприємств у місті Хмельницькому. Робочий день на папері у нього зазначений з 8 по 5. Однак на роботі затримують і до 9, до 10 вечора. Скажіть, будь ласка, наскільки це правомірно і як це має оплачуватися? Насамперед, хто несе в цьому випадку відповідальність? Роботодавець чи тут солідарна відповідальність? Тут в випадку оплати і неправомірного допущення несе відповідальність роботодавець. Але в випадку виникнення і підстав для виникнення – це солідарне питання, яке пов'язане з профспілками і також з випадками, коли законодавець дозволяє проведення недорочних робіт. Навіть по тому законодавству, яке діє ще з часів Радянського Союзу. Наскільки це правомірно? І от якщо говорити по відсотках, відсоток тіньової зайнятості в області, можливо, як відбувається в нас на підприємствах Хмельниччини, можливо, є такі цифри у вас? Чи ніхто такого не підраховував? Точного відсотка порахувати дуже важко. І можна озвучувати різні відсотки. Дехто озвучує відсоток 50% – це тіньова зайнятість. Я думаю, що це в межах 40%, можливо, 45%. Воно таке, це скажімо так, негативне і трохи стале поняття, і воно в кризові періоди економіки і існування суспільства, воно то зменшується, то збільшується навпаки, то його так... Наскільки суттєво впливає, от, власне, неповний робочий день на оті всі соціальні виплати і навіть, скажімо, там... Звичайно, дуже суттєво впливає, оскільки це неповний робочий день, це заробітна плата... конверті. Це виходить, що людина відпрацювала по табелю 4 години, вона отримала офіційну зарплату за 4 години, там півмінімальний, скажімо, як так буває тобто, випадки. По суті... А все інший час вона працює, це вона отримує зарплату, і все інше це йде поза податковим і іншим законодавством. Пане Сергій, у нас буквально одна хвилина, все-таки, на вашу думку, що варто зробити для того, аби на рівні області держави загалом от і культура організації виробництва, і рівень організації виробничих процесів стали на високому рівні, такими як в Швеції, в Австрії, і не були виключенням з правил, а були тотальним і приносили користь як державі, як підприємствам, так і кожному, хто працює на цих підприємствах. Перш за все, зрозуміти, що держава і бізнес – це партнери, і всі контролюючі органи, які є представниками державної влади, повинні перш ніж прийти до перевірки, 100% і в 100% випадків попередити, роз'яснити, а тоді вже вимагати, коли
підприємство чи підприємець не дотримується. Друге – це впроваджувати міжнародні стандарти безпеки праці, стандартизації процесів. Від цього ми нікуди не дінемося. В деяких галузях це зробити набагато простіше, в деяких важче, але це одна із основ в майбутньому якісного виробництва і безпечності праці. Дякую вам, наш час вичерпаний. Дякую всім, хто був з нами. Думайте, аналізуйте, робіть висновки, будьте відповідальними за все, що робите. Побачимось.